Наїхав на 12-річну дитину та втік із місця ДТП водій у Світловодську. Сталося це 30 липня ввечері. 30-річний водій автомобіля «Жигулі» збив хлопчика на велосипеді. Дитину із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Автомобіліст з місця пригоди зник. Нині його місце знаходження та особу встановлено. За цим фактом інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Групу злочинців, які збували наркотики засудженим, викрили на Кіровоградщині. Одного з учасників затримали під час спроби перекинути пакунок на територію виправної установи. Обшуки провели ще у двох чоловіків, причетних до збуту наркотиків. Усім трьом загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Затримали наркозбувача в Голованівському районі. У чоловіка знайшли понад 4 кілограми макової соломки та згортки з метадоном. За незаконне виготовлення, зберігання і збут наркотиків чоловік може провести за ґратами до 8 років. Понад 800 щеплень від коронавірусу зробили протягом вихідних у центрах масової вакцинації на Кіровоградщині. Імунізацію проводили препаратами Moderna, Pfizer та CoronaVac. Найбільше щеплень – 345 – зробили в Олександрії, майже 200 – в Кропивницькому. До сотні вакцин отримали жителі Світловодська, Голованівська та Малої Виски. Найменша кількість вакцинованих – у Бобринці та Новоукраїнці. На цих територіях щепили по 12 жителів. Майже місяць чекають результатів дослідження на новий штам коронавірусу «Дельта» на Кіровоградщині. Зразки на дослідження відібрали у 60 жителів області, що мають тяжкий перебіг коронавірусної хвороби. Проводять такі аналізи у Центральній лабораторії Києва. Новий штам уже виявили в Київській, Львівській і Закарпатській областях, а також у сусідній Миколаївській. Чи курсує цей штам Кіровоградщиною, поки невідомо. На попередньому тижні ми надали заявку за запитом МОЗ, скільки потрібно і яка наявність різних тест-систем для визначення саме дельта коронавірусу. Що стосується самого дослідження, то це буде додатковий етап дослідження. Люди, які отримали позитивний результат на коронавірус, додатково будуть обстежуватися ще на підтвердження у них на ідентифікацію цього дельта. Впала у каналізаційну яму корова у селі Олексіївка Новоукраїнського району. Визволяли рогату у неділю зранку рятувальники. Діставали корову за допомогою автокрану, лебідки та пожежних рукавів. Тварина не постраждала, її господар подякував надзвичайникам за порятунок. Тимчасово змінять рух громадського транспорту на вулиці Вокзальній у Кропивницькому. Пов'язано це з ремонтом водогону. Повністю перекриють рух на ділянці з'їзду з мосту, що на Вокзальній, на вулицю Руслана Слободянюка біля Будмайдану. Відтак, автобусний маршрут номер 111А з полученням Озерна Балка – Стара Балашівка в напрямку Старої Балашівки буде курсувати по вулиці Київській. Маршрути номер 14, 55 та 134 їхатимуть до вулиці Івана Олінського, на перехресті будуть здійснювати розворот та прямуватимуть по вулиці Вокзальна Руслана Слободянюка і далі за маршрутом. 152-ту річницю заснування Знам'янки відзначили жителі міста. У парку відпочинку розгорнули виставку майстрів, фестиваль вуличної їжі та розваги для дітей. Молодець. Також для дітей провели тренування із середньовічного бою, після чого організатори в обладунках показали справжній лицарський бій. Це сучасний вид спорту, там де молоді хлопці і дівчата, і не дуже молоді, можуть позмагатися один з одним в повний контакт, в сталевих обладунках. І це спорт, це не якесь театралізоване дійство, тобто проводяться турніри, змагання, там де за медалі, за винагороди змагаються команди. Родзинкою святкування Дня міста став парад наречених. Близько 20 дівчат у весільних сукнях пройшлися центральною вулицею міста. Попереду їх супроводжували барабанщиці. У заході взяли участь і маленькі майбутні наречені. Крістіна Заченко прийшла на парад зі своєю півторарічною донечкою. Мені здається, вона як юна, маленька, майбутня наречена, повинна приймати участь в таких заходах, щоб трошки себе привчити, для того, що ми завжди принцеси з самого маленького з народження. У нас дуже гарні сукні, і ми вирішили, що їх треба показати нашому місту. Усім учасницям параду вручили квіти та подарунки. Завершили святкування концертом гурту «Авіатор». Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
3 серпня погоду обумовлюватиме атмосферний фронт з заходу. Вночі очікується дощ та гроза, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області вдень повітря прогріється від 23 до 28 градусів вище нуля. Вночі 14-19 тепла. У Кропивницькому вдень очікуємо 25-27 градусів із позначкою плюс, вночі 16-18 градусів тепла.